викрадали, катували та залякували. У столиці обговорили злочини РФ проти українських журналістів на тимчасово окупованих територіях. Свої історії розповіли медійники, які пройшли через пекло за правду. Більше розповість наш Віталій Залевський, він з нами на зв'язку. Віталію, які виклики з'явилися у журналістів після 24 лютого минулого року? Вітаю, Віталію. Так, дійсно, наші колеги віддають велику ціну за те, щоб світ дізнався справжнє обличчя рашистів. Так, на брифінгу керівниця відділу моніторингу свободи слова Інституту масової інформації повідомила, з початку Великої війни загинув 61 журналіст. Серед них 10 під час виконання професійних завдань, інші – це журналісти, які змінили мікрофон на зброю, а також ті, які загинули під час ракетних атак. Також рашисти досі намагаються створити в Україні інформаційний вакуум, щоб ми не могли далі продовжувати нашу роботу, розповідати світові і нашим українцям про те, що відбувається. Так, раніше вони атакували телевежі, ну а зараз продовжують кібератаки на сайти. Більше про це можемо послухати далі у прямій мові. Окупанту не вигідно, щоб будь-яка людина, яка може впливати на свідомість громадян, щоб вона була в професії чи мала якусь дотичність до інформаційного спротиву на тій окупованій території. Також хочу звернути увагу на те, що росіяни, коли заходили на окуповану територію, вони розуміли, що вони роблять, вони знали, до кого вони йдуть, вони знали, що певні люди є журналістами, вони мали ці списки, вони приходили на квартири. Ми фіксували такі випадки в Запорізькій області, в тому ж Мелітополі. Якщо говорити про тимчасово окуповані території, то там окупаційна влада змушувала журналістів з ними співпрацювати, але наші колеги відмовлялися, ба більше ризикували своїм життям, аби ми знали про те, що там відбувається. Так, Світлана Залізецька знімала масові протести в Мелітополі, щоб показати, Запорізька область – це Україна. У рашистів дійсно був список тих медійників, які вони хотіли прибрати. Так вони приходили з обшуками, шукали цих людей. Ну а більше про це розкажуть наші колеги з Запорізької та Херсонської областей, яким вдалося звідти виїхати. У них був такий список, і вони полювали по списку спочатку на одних, потім на інших і так далі. Я намагалася виїхати, але це було дуже складно переїхати через ті 15 чи 18 блокпостів, які були між Мелітополем і Запоріжжям, вже було дуже складно з моїм паспортом. Виїжджала я під виглядом лікаря, і вже тоді, коли я була на якоїсь із потрібних, де я повинна бути точок, тоді я вже зняла той халат і виїхала з іншими людьми. На сьогодні цей механізм, маховик репресій не припинився на Херсонщині, він продовжується, він триває. І це може зупинити тільки наші Збройні Сили України. Поговорили про злочини проти українських журналістів саме в день журналіста, щоб показати, наскільки важко зараз працювати в умовах повномасштабної війни і наскільки важлива ця робота, аби і світ, і українці знали правду. Віталію, передаю слово тобі. Дякую, Віталію. Віталій Залевський, наш колега, розповів про брифінг, який провели наші колеги-журналісти, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованих територій, розповіли про злочини росіян, які вони вчиняли не тільки проти місцевого населення, а, власне, і проти самих журналістів. На цьому в нашому етері буде невеличка перерва. Повертаємося до вас буквально за кілька хвилин і продовжимо обговорювати в наших гостьових студіях вже ситуацію навколо підриву Каховської ГЕС. Залишайтеся з П'ятим.